Вітаю! Мене звуть Ігор. Я асистент із питань правильного харчування програми WIC. У цьому відео ви дізнаєтесь про роль заліза для підтримки здоров'я, продукти багаті на залізо і продукти, що містять вітамін С, а також звички, які можуть вплинути на вміст заліза в організмі. Отже, почнемо. Що таке залізо? Залізо – це мінерал, необхідний організму для зростання і розвитку. Ваш організм використовує залізо для вироблення гемоглобіну – білка в червоних кров'яних тільцях, який несе кисень від легень до всіх частин тіла, та міоглобіну – білка, який насичує киснем м'язи. Вашому організму також потрібне залізо, щоб виробляти деякі гормони. Чи отримуєте ви достатньо заліза? Більшість людей у Сполучених Штатах одержують достатню кількість заліза. Проте певні категорії людей мають складнощі з отриманням достатньої кількості заліза. А дівчата-підлітки та жінки з рясними менструаціями, вагітні жінки, немовлята, особливо недоношені або з низькою масою тіла при народженні, часті донори крові, люди з онкологічними захворюваннями, шлунково-кишковими розладами та серцевою недостатністю. Яким є вплив заліза на здоров'я? Залізодефіцитна анемія спричиняється за низькими рівнями заліза і може мати величезний вплив на здоров'я. До симптомів залізодефіцитної анемії належать шлунково-кишкові розлади, слабкість, тома, нестача енергії, проблеми з концентрацією уваги та пам'яттю. Залізодефіцитна анемія також зменшує здатність організму боротися з мікробами та інфекціями, працювати та займатися фізичними вправами, а також контролювати температуру тіла. У немовлят і дітей із залізодефіцитною анемією можуть розвинутися трудності з навчанням. Залізодефіцитна анемія не є рідкістю у Сполучених Штатах, особливо серед дітей молодшого віку, жінок молодше 50 років та вагітних. Тепер, коли ви дізналися, що таке залізо і який вплив воно має на ваше здоров'я, визначимо продукти, багаті на зміст заліза, і дізнаємося про роль вітаміну С. Ось деякі розповсюджені продукти, багаті на зміст заліза. М'ясо, яйця, курка та горіхи, риба, бобові, такі як квасоля, сочевиця, нут та арахісова паста. Продукти, багаті на зміст вітаміна С, сприяють абсорбуванню заліза організмом. Цитрусові, такі як апельсин, лайм, лимон та грейпфрут, ананас, манго, папайя, солодкий перець, полуниця, ківі, листова капуста, брокколі та помідори. А це деякі продукти, які перешкоджають абсорбуванню заліза. Чай з кофеїном, кава і газовані напої з кофеїном. Високе споживання продуктів, багатих на кальцій, таких як йогурт, молоко і сир. А наразі ми зіграємо в невеличку гру під назвою «До чого це належить?», аби продемонструвати вам, до якої категорії належать деякі знайомі вам продукти. З переліком кожного з них зазначте категорію, до якої, на вашу думку, цей продукт належить. І тоді ви побачите відповідь. Риба, залізо, паростки бобов, вітамін С, сочевиця, залізо, цибуля, вітамін С, м'ясо, яловичина, баранина та козяче, залізо, брокколі, вітамін С, квасоля, залізо, капуста, вітамін С, болгарський перець, вітамін С, капуста кейл, залізо, шпінат, залізо, томати, вітамін С, курка, залізо, часник, вітамін С, буряк, залізо, манго, вітамін С. Чудово! Ця вправа допомагає вам запам'ятати, як визначати продукти, багаті на залізо, а також важливість їх споживання разом з продуктами, багатими на вітамін С, задля кращого засвоєння заліза. І також не забувайте уникати споживання продуктів, що перешкоджають засвоєнню заліза. В наступній вправі ми з'ясуємо, які продукти з програми WIC додають залізо до вашого раціону. Бобові, квасоля, горох та сочевиця, арахісова паста, тофу,
Збагачені сніданкові пластівці, включаючи пластівці для немовлят, яйця, цільнозернові крупи, до прикладу, хліб з цільнозернового борошна пшениці, макарони, крупа булгур, коричневий рис та овес, а також овочі з темнозеленим бадиллям. Чи ви здивувалися, коли побачили всі багаті залізом продукти, які ви можете купити за кошт програми WIC? Подумайте про те, як включати у свій щоденний раціон продукти багаті на залізо, а також продукти, що містять вітамін С. У цьому відео ви дізналися, що таке залізо, як воно діє в організмі, в яких продуктах міститься багато заліза і як підвищити рівень вмісту заліза в організмі. Я сподіваюся, що це відео підказало вам нові ідеї про те, як додати до раціону вашої родини продукти, багаті на залізо. Дайте відповідь на запитання, надіслані в SMS-повідомленні програмою WIC, і ваші пільги будуть додані на вашу карту. Дякуємо, що приділили нам час.